Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії на день сьогоднішній. На сторінці календаря 13 квітня 2014 року. Квітна неділя. Божу місію на землі Господь наш Ісус Христос завершив двома величними актами, якими є воскресіння Лазаря і тріумфальний в'їзд до Єрусалима. Ці дві події, свідками яких було багато людей, переконливо свідчили про Христове месіянське посланництво та його божественність. Тріумф тих двох світлих подій відчинив також браму до останнього акту драми – Христового життя, його мук і смерти. Від перших віків християнства Східна Церква святкує пам'ять Христового в'їзду до Єрусалима в неділю перед його світлим воскресінням. Квітна неділя з давніх давен вважалася великим господським праздником і належить до 12 найбільших праздників нашого церковного року. Ізраїльський народ хотів бачити свого Месію в силі і славі. Тож Ісус Христос воскресінням Лазаря і своїм тріумфальним в'їздом до Єрусалима довів свою силу і славу. Прилюдно показав, що Він не тільки Пан живої і мертвої природи, але й Пан людських сердець. Такого тріумфального походу Єрусалим уже давно не бачив. Це підкреслює святий Євангеліст Матей. І коли він увійшов у Єрусалим, замедушилось усе місто, питаючи, хто це такий? Народ же казав, це пророк Ісус з Назарету в Галилеї. Христова слава тривала коротко, бо за ним, наче тінь, уже йшла зрада Юди, зрада народу, йшла тінь осуду єврейською старшиною, тінь мук хресної дороги і розп'яття. Ті самі, що сьогодні вигукують «Осанна», за кілька днів кричатимуть «Розпни». Квітна неділя показує нам нестійкість людської слави та марність земного щастя. Радість і смуток на землі – це дві нерозлучні сестри. Тож, коли хочемо колись тріумфувати з Христом у небі, мусимо спочатку тут на землі прожити з ним страсний тиждень і Голготу. А щойно тоді зможемо, як він, увійти туди, де вічний тріумф – радість і воскресіння. На Божественній літургії святого Івана Златоуста сьогодні читаємо Євангеліє від Євангеліста Івана з 12 глави, з 1 по 18 стишок, де є такі слова. Шість день перед Пасхою прибув Ісус у Вітанію, де перебував Лазар, якого воскресив був з мертвих. Там, отже, справили йому вечерю, і Марта прислуговувала, а й Лазар був серед тих, які разом з ним посідали до столу. Марія ж узяла літру мира з щирого нарду, вельми дорогого, помазала ноги Ісуса і обтерла їх волоссям своїм, і наповнився в дім пахощами мира. Каже тоді один з його учнів, Юда Іскаріотський, що мав його зрадити. Чому не продано це миро за 300 динаріїв і не роздано бідним? Сказав же так не тому, що піклувався про бідних, але тому, що був злодій, і скарбнички, яку тримав при собі, крав те, що туди вкидувано. Тож Ісус промовив, «Лиши її, на день мого похорону зберегла вона те миро. Бідних матимете з собою повсякчас, мене ж матимете не завжди». Тим часом дізналася сила народу, що він там, та й посходились не тільки Ісуса ради, а й щоб побачити Лазаря, якого він з мертвих воскресив. Тоді первосвященники ухвалили і Лазаря вбити. Численні бо юдеї залишили їх із-за нього і увірували в Ісуса. Наступного дня сила людей, що прийшли на свято, зачувши, що Ісус іде в Єрусалим, узяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з окликами «Осанна! Благословен той, хто йде в ім'я Господнє, Ізраїльський цар». І знайшовши осля, Ісус сів на нього, як ото написано. «Не страхайся, дочко Сіону, ось іде твій цар верхи на жреб'яті, ослициному». Не збагнули того спершу його учні, але коли Ісус прославився, згадали вони, що то було написано про нього, і що то з ним таке вчинено. Але і народ, що був при тому, коли то він був, викликав Лазаря з гробу та його з мертвих воскресив, про те свідчив. Тим-то, власне, народ і вийшов йому назустріч, довідався бо, що він учинив те чудо. Тоді первосвященники ухвалили і Лазаря вбити. Численні бо юдеї залишили їх із-за нього і увірували в Ісуса. Наскільки великою повинна була бути заздрість первосвящеників, що вони були готові на вбивство? Стає моторошно від думки,
що таке може трапитися і серед нас. І заздрісників явно немало, яких непокоїть наша інакшість. До слова «святий» у перекладі з давньоєврейської мови дослівно означає «інакший», «інакший до світу гріха». Тож багато хто знайдеться, щоб вас відмовити від великодньої сповіді, мовляв, і так нагрішиш, бо життя таке. Дехто ж, якщо ви вже приступили до великодньої сповіді, в недовгому часі намагатиметься якнайшвидше повернути вас до звичного життя. І скажу вам по правді, якщо це станеться, то вас уже вбили. Для Бога ви помираєте до часу воскресіння у покаянні. Люди мають знати, у театрі життя лише Богові і ангелам дозволено бути глядачами. Френсіс Бекон. Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.